Одеський міський голова Геннадій Труханов провів виїзну нараду і проінспектував хід реконструкції бульвару Жванецького та спуску Марінеско. Благоустрій бульвару – продовження масштабного проєкту з оновлення морського фасаду Одеси. Наразі тривають роботи на території від художнього музею до вулиці Торгової. Як розповідають фахівці, це дуже непроста ділянка і значну частину надважливих робіт одесити просто не побачать. Адже вони пов'язані з земельними питаннями. Бульвар являє собою насип землі на вапняковій скелястій породі. Аби уникнути сувів, підрядник укріпив зону свайним полем. Свайне поле, яке буде заходити непосередньо в скалістую породу. Свайне поле виповнене від 6 до 8 метрів з зацепленням від 1,5 до 4 метрів в известнякову породу. Де м'яка, ну, звісно, глибше. Де дуже тверда, то чуть вище. Значит, после этого был сделан ростверк, который это все, скажем так, три ряда между собой все завязано между сваями на расстоянии от крайней границы порядком 14 метров. То есть вот эта вся часть была как бы укреплена. И сверху залита монолитная плита, армированная местами даже до 30 сантиметров. Окрім того, на цій ділянці ніколи не було зливової каналізації. Раньше водоотвод с этой территории осуществлялся, как называют в простонародье, по рельефу. Вода текла с города прямо по тропинкам, дорожкам, какие были, и стекала прямо по, где подмывала стены под пормой, где не помывала. Сегодня под всем бульваром мы проложили ливневую канализацию. И в настоящий момент водоотвод с территории бульвара у нас теперь организован. Кроме всего прочего, тот поток воды, который идет с города, тоже подхватывается этой ливневой канализацией и уводится вниз на улицу Суворова. Наразі на бульварі Жванецького триває благоустрій. Відновлення пошкоджені вандалами елементи відкладається плитка. Також невдовзі підрядник має приступити до монтажу зовнішнього освітлення, лавочок, урн та інших елементів. З кінця липня розпочнеться озеленення. Перетворення бульвару не залишилося непоміщеним серед мешканців міста. Особливо активно відреагувала творча інтелігенція. Під час виїзної наради Геннадій Труханов спонтанно провів і зустріч з одеситами. Прийшли ребята з союзу художників, творча інтелігенція, архітектори, скульптори. Фонтанирует сегодня идеи, фонтанирует сегодня предложения о том, что как наполнить содержанием бульвара Жванецкого. Я рад, что сегодня вот получилось, спонтанно получилось, я никто не планировал эту встречу. Я вижу, с каким пониманием люди относятся. И вот когда идут такие встречи, когда происходят такие контакты, поверьте мне, хочется горы свернуть для того, чтобы сделать нашу Одессу красивой. Завершити роботи на ділянці від художнього музею до вулиці Торгової міська влада планує до 1 вересня. А вже у липні, на початку серпня, одесити прийматимуть ще один об'єкт – спуск Марінеско. На таких об'єктах одне з найсложніших моментів і аспектів – це устройство нових, перекладка старих інженерних сітей. На даному об'єкті ці роботи виповнені вже на 100%. Все, що тут залишилося, це завершити роботи по укладці трамвайного полотна, точніше, трамвайне полотно вже уложено, залишилося його вивести на свої відмітки, розвісити контактну сеть трамваїв і, собственно, положити фінішний слой асфальтобетону. Капітальний ремонт спуску включав у себе заміну комунікацій, ремонт трамвайного полотна, організацію дорожнього руху за новою схемою, благоустрій території.